Доброго ранку. В студії Оксана Туз. ДТП з мотоциклістом сталося вчора у Рівному на вулиці Гагаріна. Як розповіла пресофіцерка відділу комунікації Нацполіції області Марія Юстицька, за попередньою інформацією, о 19-й годині водій кросовера «Пежо», виїжджаючи із дворової території, допустив на дорозі зіткнення із мотоциклом. Унаслідок удару двоколісний транспортний засіб врізався у припаркований автомобіль «Міцубісі». Мотоцикліста доставили до лікарні з травмами та забоями. Наразі поліцейські встановлюють усі обставини цієї ДТП. Замінити плитку, якій понад 10 років, на тротуарі навпроти головпоштамту, просить міську владу рівнянин Віктор Булига. Його петиція на сайті міськвиконкому набрала 150 голосів. Чоловік розповідає, у нинішньому вигляді бруківка виглядає непривабливо і навіть небезпечно для пішоходів. Петиція про заміну бруківки за місяць набрала 150 голосів. І хоча для розгляду її міською владою необхідно 300 підписів, міський голова Володимир Хомко обіцяє почати ремонт вже сьогодні. За його словами, кошти на це заклали ще до подання петиції. Дуже погана дорога. Хотіли б, щоб її терміново поміняли. Дуже великі ями, і спить дитинка, щоб не розбудити. Коли приїжджають гості, наприклад, до мене, я стараюсь їх якось іншою стороною навіть обводити. Кажу, йдемо туди до універмагу, і вже звідти їм розповідаю про цю будівлю, яка вона була становиною, і історію, але щоб вони не побачили. Тут вже досить тривалий час. І коли з візочками їдуть люди, жінки, мами, і коли навіть з кравчучками старенькі бабусі їздять, незручності, та навіть їх хтось може інколи зашпортитися і не дай Бог впасти. Зробимо, будемо так казати, косметичний ремонт, біля пошти перекладемо і будемо чекати. Тим більше є гарний проєкт, абсолютний ексклюзив, по переформатуванню оцього майданчику, який йде від пошти до Арбату. Оце є декілька варіантів розглядається. Зараз проєктанти працюють, можливо, ми також там щось змінимо. Не хочу наперед казати, бо як ми це зробимо, ми подамо це на розсуд громадськості і подивимося. Так що такі плани. А це буде зроблено найближчі дні. Незалежно від того, то там ця петиція. Акція у підтримку члена УНАУНСО та правого сектору рівнянина Миколи Карпюка відбудеться сьогодні на Майдані Незалежності у Рівному. Вона присвячена його 55-річчю. Нагадаю, у березні 2017 року Миколу Карпюка російські спецслужби затримали на кордоні з Росією. Згодом його засудили до 22,5 років ув'язнення, звинувативши в участі у чеченській війні у середині 90-х. Організатори акції з правого сектору таким чином хочуть звернути увагу суспільства до українських політв'язнів у Росії. Взяти на баланс міста підземні громадські убиральні поблизу стадіону «Мототрек». З такою ініціативою до керівництва обласного товариства сприяння обороні України звернувся міський голова Володимир Хомко. Нині вони у власності ЦОУ. Їх, як і сам трек, збудували 36 років тому. І майже половину цього терміну вони не працюють, розповів голова обласного товариства сприяння обороні України Микола Скиба. Відсутність же на «Мототреці» убиральний для тисяч людей, які ходять на змагання зі спідвею, може стати перешкодою для отримання ліцензій на проведення гонок високого міжнародного рівня. Так вважає керівник клубу вболівальників рівненського спідвею Сергій Головня. Головна причина – це та, що протікає дах, земляне покриття. Ну, а друга причина, якщо любого рівнянина, вболівальника спідвею запитати, чи працює в нього кран 36 років, сантехніка, я маю на увазі все, то 36 років зрозуміло, що воно прийшло. Непридатний вигляд. Була в нас спроба 10 років тому, товариство, є документи, вироблялась документація про те, щоб зробити ремонт. На жаль, вартість цього ремонту була не під силу тодішньому керівництву обласної організації. Ну і відповідно і по сьогоднішній день, так по пам'яті я пам'ятаю, там було біля 1,5 мільйона карбованців. Дехто з трекової комісії європейської є також і членом світової. Там просто прямо сказали, поки ви не зробите у закритому парку лад, і також очевидно, що для людей має бути все нормально зроблено,
ніяких чемпіонатів світу у Рівному не буде. Теоретично можна це зробити. Ми зараз оцінюємо, ну, по-перше, чи погодиться, бо власником отреку є не дирекція ця, що в Рівному, а мова йде про ЦОУ. Чи готове ЦОУ віддати? Ну, наскільки я розумію, напевно, готове. Ми зараз прицінюємо, скільки це може коштувати, бо є декілька вимог до того, щоб провести змагання високого рівня на цьому мототреку. Ми могли б і не брати, але не маємо права відремонтувати чужі туалети. Для того, щоб вкласти міські гроші, треба забрати на свій баланс. Сьогодні в міському будинку культури о 17-й годині відбудеться відкриття виставки, присвяченої 60-річчю Рівненського спідвею. Серед експонатів – мотоцикли, нагороди, кубки, комбінезони, колекція ретро-знімків. Наразі у мене все. Наступний випуск новин дивіться менше, ніж за півгодини. А наш ранковий ефір продовжить Анастасія Захарчук та Максим Коломис.